Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Дивіться, сьогодні в нас буде ролик про віники різні, банні, підмітати. Ну, а спершу попрошу вас поставити вподобаєчку. Мені буде дуже приємно написати коментар. Ну, а ми поїхали. Знайшла просто такий у нас сьогодні не прилавочок, як магазинчик такий. Ну, тут взагалі. Так, он мужчина щось робить, зараз запитає, як його звуть. Думаю, він мені порозповідає, що тут у нього є. Так, доброго дня. Доброго дня. А ви нам розкажете, що у вас почем? Мені цікаво, ваші віники, чи не ваші? Звісно. Почем метелки? Метелки или веники? Есть веник, есть метелка. Да? А, ну не знаю, вот такие? Это веник. Да, значит есть веники. Метла. Есть метла? От 80 до 200. Ого, а 80 это какой, маленький? Это вот такой спортивный. В смысле спортивный? А что ним делать? Гимнастику. Не, ну реально, а что ним делать? Гимнастика, это типа... мангальник. Нет, это для декора. Для декору, мабуть. Или детский. Или... А, можна дитячий, дивіться, або для декору, супер. Кому там в кафешку якусь. Такі 80 гривень, да? А оці у вас красивіші. Такое 100 гривень. Так. Этот 100 гривень. Ага. 100. Такое 90. О, 90. Такое 120. Ого, 120. Такие 130. А, короче, у вас ціни взагалі дуже різні, так? Такої 140. Угу. А 200 ж який? Оцей? Так ним буде жалко і підмітати. Угу, боже, такий. Дивіться, як наче гарно так зроблено, так? Да? Прошито все. Оцей 200 гривень, так? Да. Да? Угу. А як вас звати? Юра. Юра. Ви тут тільки, так, да, працюєте? Ви хазяїн? А, ви хазяїн, супер. І ще. Для бані що розкажіть? Для баніки у нас є канадські. А до вас можна зайти туди? О, підождіть, а оці? Шапочка 150 гривень. Це Петр. Запарю всіх. Типа, що тут ще є? Добра банька. Я не в тумані, я в бані. Ага, супер. Так, а це ж у вас ще для душа мочалочки? Так, да, ручна в'язка. І хто це в'яже, ви? Ні. Женщины, да? Специально, да? Обученные люди. И какая цена? 150 гривен, а такая 100 гривен. Угу. Так, а до вас можно сюда заходить? Да, заходите. Да? Дякую. О, за, оце еще расскажите. Виночек, да? Какая цена? 200 гривен. Це самий дорожчий, так? Матеріальний йде. А, він пахне, до речі, так? Ось я його потрогала, вже він трошки і даже пахне. Так, а оці віночки, коротше, що тут у вас? Дуб, береза? Є черемуха, є береза, канадський красний дуб. І скільки? Вас попарить? Ой, тільки не тут. Это обычный. Да вы цену мне скажите. А то по 100 вы... гривен. А, 100 гривень. Мне что-то уже пахнет, я не знаю, что это пахнет. А вы новую почту отправляете? Нет. Нет, только для одесситов, да, да, в Одессе получается. Так, что тут у вас еще? Вот это что-то, да? Это для дворников. Для улицы. Можно домой, да, с палисадников. Какая цена? 100 гривен метелка. 100 гривень. А, еще же ось, дивлюся. Таке почему? Есть вот такая, 50 гривен. Ага, 50 гривень. Самый маленький вещь. 80 гривен, вот такое вот. Ну что там? Я услышала уже справедливо, а так, такі віночки, в общем, такі 80 малесенькі. Швабри. А, швабри, нічого собі. Швабра почем? Тоже 80 гривень. Надежна. Надежна. Та вони всі надежні, а потім чоловік бере його і прикручує. Так, тому... Короче, є що вибрати. Віночки ми узнали. Так, ще що у вас тут? А, і совок, да? Ну, совочек, так. Це вже таке. Так, а ще отакі ж мочалочки. 100, 150 і 190. Теж, короче, від 100 до 190. Так, в общем, шукайте Юру на привозі. Так, а де ви тут стоїте? Ну, тут вход де? В молочний корпус. Вход в молочний корпус. Зі сторони, де сир. Да, вот, дивіться.
коротше, легко знайти. Тут у нього ну, дуже класно, реально. Завжди проходжу і дивлюся на ці віночки. Тому підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобайки, пишіть, що вам іще показати. І йдіть в баньку паритись з такими віночками. Всім гарного дня!